Звичайний день в аеропорту Єревана. Графік прибуття щільний. Літаки сідають у столиці один за одним. Із 17 рейсів на табло 11 із Росії. І це лише протягом години. Як тільки мобілізація почалась, одразу перша мисль, що потрібно к вам. Тут буду працювати удаленно у себе. Далі, не знаю, може бути Дубай, може бути, якщо нормалізується обстановка. Скажімо так, як тільки нормалізується, я повернусь в Росію. Масовий відтік чоловіків із Росії триває ось уже четвертий день поспіль. Квитки до Вірменії та Туреччини, куди ще літають російські авіалінії, розкуплені задовго наперед. Біля сухопутних кордонів черги сягають 10-15 кілометрів. Ось ці всі люди прагнуть потрапити до Фінляндії, поки та ще пускає з російськими паспортами. Коли Путін тільки-но виголосив свою промову, я одразу зібрав речі та поїхав прямо до Фінляндії. Туди неможливо долетіти з Росії, але я знайшов дешевий варіант із Хельсінкі до Стамбула. Шенгенська віза в мене є, тому головне – перетнути кордон. Тікати справді є від чого, кажуть тамтешні правозахисники. Адже повістки розсилають усім, у прямому сенсі цього слова. Призивають пенсіонерів, призивають студентів, призивають людей з інвалідністю, призивають многодетних отців, мертвіців. Тобто це безконечно. Хто не має змоги виїхати, у відчаї йде на акції протесту. Щоправда, на одного протестувальника припадає по декілька бійців ОМОНу. Федерального закону номер 54 і постановлення. Найбільші порушники – жінки чи люди з особливими потребами. Поліцейське свавілля Кремль уже, так би мовити, узаконив. Президент Путін напередодні підписав низку законів, за якими на 10 років саджатимуть кожного, хто відмовиться їхати на війну, тікатиме з армії, добровільно здаватиметься в полон ЗСУ чи навіть просто не з'явиться до військкомату. Та для багатьох перспектива швидкої смерті в окопі – менше зло, ніж російська тюрма. Страхи матерів призовників не безпідставні. Адже поки офіційні російські медіа показують, як озброюють новобранців, телеграм-каналами ширяться реальні відео, в якому стані зброя, яку щойно вручили в руки солдатам у Приморському краї. Автомати і ржаві. Пацанам, танкістам. Таку шляпу видали. Ну, я нічого коментувати не буду, ребят. А щоб ще краще воювалося, призовникам роздають шаманські обереги. Щоб у вас все хорошо було, ведіть всі з собою. Кому не вистачило амулетів, опановують власні страхи самостійно, так би мовити, підручними засобами. От ми в такому стані всі їдемо. Найзавзятішим захисникам Росії допомога знадобилася ще на пункті призову. Застегніть йому портки, а? Боєць невидимого фронту, давай ми одягайся, не позорь російську армію. Щоб пришвидшити набір, призовники подекуди з власної ініціативи допомагають владі. Це відео зафільмували поблизу військкомату в Омській області. Залучені до служби резервісти категорично не хочуть служити самостійно. Та тягнуть із собою до автобуса поліцію та Росгвардію. Ті, щоправда, їхати відмовляються. Офіційно Кремль планує залучити на війну проти України 300 тисяч резервістів. А неофіційно, щоб не сіяти паніку, цифри значно амбітніші – мільйон осіб. За дивним збігом, саме в цю пору в Росії почалася справжня пошесть пожеж у військоматах. А в Тольятті Самарської області коктейль Молотова полетів у будівлю міської адміністрації. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».